Одразу після прес-конференції вирушають до Бухаресту, Румунія, для зустрічі з своїми колегами з парламенту Румунії. Тому що, знаєте, я є співголовою групи дружби міжпарламентських зв'язків Україна-Румунія. Мій колега Григорій Тиміш теж є співголовою цієї групи. Їду для того, щоб, по-перше, познайомитися особисто, по-друге, визначитися з першою датою візиту нашої делегації до Румунії, тому що дуже багато проблем є. Призначено зустріч на завтра з міністром транспорту, тому що я з ним знайом особисто, але тепер хочу в іншій якості вже зустрітися, як депутат Верховної Ради, тому що дуже багато є незавершених питань, які треба узгоджувати в двосторонніх перемовинах. Це, ви знаєте, закриття руху на Софію поїзду. Ви знаєте, що він скасований рішенням російських железних дорог. По-друге, це у нас є питання по дунайській стратегії, по використанню третього прапору на Дунай. Нагальна проблема для Чернівецької області – це зволікання Державної фіскальної служби в будівництві двох пунктів пропуску на території Чернівецької області – Красноїльськ і Дяківці. З новим керівництвом Державної фіскальної служби вже мали зустріч і наголосили, що пункти повинні бути збудовані, введені в експлуатацію до 1 грудня. Якщо їх не буде там, то ми повинні повернути Європейському Союзу гроші, які отримані були, перший транш, який був отриманий ще в 2013 році. А угода була підписана ще в 2011 році. 4 роки ніхто нічого не зміг зробити.